Сапери з міношукачами прочісують сушу, а на воді працюють водолази-сапери. Так, 25 травня на міському пляжі фахівці підрозділу групи піротехнічних робіт та підводного розмінування головного управління ДСНС України в Чернігівській області виконували обстеження акваторії та берегової зони річки Удай. Рятувальники металодетекторами перевіряли територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Це німецький прибор фірми «Волон». Він зроблений для пошуку ферромагнітних тіл металів з здатністю більшою здатністю до намагнічування, чорних металів. От якщо тут, в даний момент, він бачить взагалі всі метали, але більше чорний. Це справжній міношукач. Тут перевіряємо територію на знахідки вибухонебезпечних предметів, ну, Другої світової війни, які тут може бути знаходитися, але в даний час тільки сміття. Сапер Роман Обідовський працює з міношукачем не перший рік. Говорить, техніка професійна, реагує на метал миттєво. От звичайний замок, він подає сигнал. Він його бачить на глибині до півметра. Залежить від розміру, яка чутливість стоїть. Зараз мінімальна, бачите, як кричить? Якщо там 152 мм, так він її побачить і на півметровий буде кричати. Це залежить ґрунту, щільність ґрунту, який ґрунт, який боєприпас і яка чутливість. Інша бригада рятувальників-саперів обстежувала акваторію головної водної артерії Прилук. Водолаз погружається в воду, в нього також є металодетектор, яким він перевіряє акваторію. Там, де можна без балонів, там, де глибше, одягає спеціальне спорядження, перевіряє. Загалом підрозділ групи піротехнічних робіт та підводного розмінування працюватиме тут ще й впродовж наступного тижня. Процедура знешкодження у разі виявлення вибухонебезпечних предметів продумана до дрібниць. В разі виявлення будемо застосовувати додаткові сили. Приїду з Чернігова, спеціальним автомобілем вивеземо на встановлене місце і шляхом контрольованого підриву буде знищено. Відродити Удай – пріоритетний напрям в роботі міської влади. Тож роботи інспектує міський голова Ольга Попенко разом із профільним заступником Русланом Котляром. Дане обстеження – один із чергових підготовчих етапів у напрямку відродження річки Удай. Як зазначає начальник управління архітектури та містобудування Віктор Тесленко, на друге півріччя запланований цілий комплекс робіт. На цій ділянці, яка запланована на цей рік, планується спорудити опорну стіну із габіонних покриттів. Вона буде влаштовуватися там на сваях, сваї будуть забиватися глибше. І тому ми відповідно до тих вимог, які ми отримали, запросили саперів для того, щоб вони виконали свою роботу. Щодо основного русла річки Удай, працювати ще є над чим. Це русло, яке ми прочистили по основному руслу на довжині 1,5 кілометрів, воно ще потребує і днопоглиблення, і вирівнювання дна, тому що основною метою було формування берегових смуг, які сформовані, але укріплення окосів, видалення намолу, його ще потрібно в достатній кількості сюди забирати. От. Це необхідність. І планували ми так, щоб старе русло на період літнього сезону, літнього періоду, щоб техніка могла працювати на старому руслі, вона не буде заважати нашій зоні відпочинку, а під осінь повернуться обратно до основного русла і приводить її вже в той стан, який потрібен. Водночас є необхідність підготувати основне русло водойми до пляжного сезону. Технічний стан річки зрозуміло, вона поглиблена, вона розширена, але ж виникає інша проблема, тому що площа водяного поля збільшилася, більше не стало цих зарослі очеретів, які отут були, в якійсь мірі вони і придержували за течією там рослинність.
яка не бажана в зоні відпочинку. Але на сьогоднішній день є, ми бачимо, що і рязка сюди заходить. Тобто нам прийдеться вживати заходи по наведенню тут якогось нормального санітарного стану. Як зазначає Віктор Тесленко, виконувати масштабні роботи із залученням спецтехніки поки що не можна. У період нересту до 15 червня це заборонено згідно чинного законодавства.